ну, новий наш продовження, так сказати, Анкоуме. Це наша новинка, яка вже в нас в комерційному асортименті Лагріма. Вона десь приблизно на 10 днів пізніше Анкоуме. Якщо бачите, по краю листочка на цьому розрізі дуже добре видно більшість зелених листочків. Вона спочатку не така біла, як Анкоума, але це плюс їй в плані зберігання. Місяць-півтора довше і краще зберігається. Тут от можете побачити її структуру листа, досить біла також, в принципі, ну, не сказати, що вона зовсім зелена. Невелика кучеришка, добре наповнення, дуже швидко ростучий гібрид. Минулому році був випадок, коли вибило градом уже майже там готову капусту, не готова, а почала везеться головка, і витягло господарство капусту, але Лагріма в цих умовах дала майже 90 тонн, ну, якщо там інші всі були там 50-60, дуже сильно вегетативна рослина, потужна коренева система, повна стійкість до фузаріозу. Навіть були випадки зараження на полях кілою, але вона все одно її переборювала. Настільки потужна коренева система, що кіла розвивається на коренях, вона кидає нові корені і продовжує рости. Понятно, що не така товарність, але якісь кілограма, півтора-два вона цих умовах дає. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.